Не, ну я вот это, я был бы тренер, я бы не знал, что с вами сделал бы вот это. Поэтому мы внизу, да? Да я знаю, я в лайк был. Да, я шучу. Доброе утро. Я шучу, пошутить нельзя. Алло. Друзі, доброго ранку, шановні любителі нашого турніру Street Football Challenge, місто Київ, і у нас недільний ранок, і, звичайно, для тих, хто не спить та любить наш турнір та боліває за команди UMG або Chevrolet, давайте сьогодні будемо спостерігати за першим матчем неділі між у дивізіоні Silver, звичайно, між командами Chevrolet. Футболки голубі та команда UMG, форма темно-зелена. Швиденько пробіжимось по складам. У нас перша хвилина зустрічі розпочалась. З вами Кульша Олександр. І сьогодні саме я буду коментувати футбольні перипетії найближчих матчів. А саме цього перший удар по воротах Олександр Абдулаєв перестраховується, проводить м'яч на кутовий і... Така, скажімо, перевірка голкіпера, прокинувся чи ні. Воротар номінальних гостей і буде небезпечний кутовий стандарт. Простріл не виходить, блокують захисники, буде аут для команди Chevrolet. І давайте швиденько саме з них і розпочнемо по складу команди. Номер перший – Владислав Марченко, номер другий – Михайло Гевак, номер 17 – Станіслав Загребельний, номер другий – Іван Пальшин, номер 77 – Роман Зражевський, номер 9 – Микола Роянов. Під третім номером грає Сергій Рудяга, десятка на спині – Віталій Тращенко, 33 номер – Андрій Усенко та номер 8 – Сергій Федорченко. Такий склад номінальних господарів. Давайте перейдемо до гравців UMG. Зараз м'яч покидає межі поля та буде черговий аут для Chevrolet. UMG – футболки темно... Напевно, темно-зелені все ж таки. Давайте оприділимося з кольором футболок, з кольором номінальних гостей. Також склад у них сьогодні такий. Номер перший – голкіпер команди Олександр Абдулаєв. Номер 5 – Руслан Катаранчук. 9 номер – Дмитро Коростов. 7 номер – Сергій Мельниченко. 66 номер – Максим Стеценко. Під 17 номером грає Максим Сусловець. Та 88 номер – Олександр Суходольський. І що ж, перша така реально небезпечна загроза. Зараз непогано міг забивати сьомий номер, але ворота, на жаль, не вдалося влучити. Якщо не помиляюсь, так, це Владислав Марченко під першим номером. Так грає він в полі. Доволі так незвичний гравець. Ну, маю на увазі саме номер на спині. Перший номер у нас заздалегідь. Та зазвичай грають голкіпери, але сьогодні... Прибираємо всі стереотипи, та гравець Chevrolet буде доказувати, що перший номер відображається не тільки у воротах футбольних команд. Chevrolet поки що станом на четверту хвилину зустрічі. Давайте будемо судити об'єктивно. Грає більш небезпечно. Знову непоганий момент. Зараз класно перекатував Микола Роянов, але захисники все-таки блокують свої редути і не дають перевірити на міцність черговий раз Олександра Абдулаєва. Ну, у нас, нагадаю, дивізіон Сільвер. Перший матч саме недільного ранку розпочинається з цього дивізіону. У нас, давайте швиденько заглянемо в турнірну таблицю. У нас там, ну, якщо чесно, давайте дивитися правді в очі. І не дуже хороші шанси та надії, звичайно, на медалі хоча б, напевно, їх вже точніше і немає у команди Chevrolet, яка йде на останньому місці, 6 набраних балів, 2 перемоги та 9 поразок, відповідно, не дуже в цьому сезоні виступає добре, давайте судити чесно, команда Chevrolet, хоча склад залежить від збору команди, і зараз можлива контратака, Абдулаєв страхує своїх партнерів,
Перше на підбиранні гравець «Шевроле». Удар по пустих воротах. Захисник з лінії вибиває. Браво зараз. Який зараз момент. Який зараз вбивчі просто нагода. Ледь не відкривають рахунок. Саме Віталій Тращенко вже пробивав по пустим воротам. Але захисник, браво. Номер 17, Максим Сусловець, з лінії воріт підстрахував свого кіпера Олександра Абдулаєва, який вже покинув межі своєї рамки і, підстрахувавши, просто виручає своїх партнерів від неминучого голу. Так ось, все ті ж, давайте, баталії турнірної таблиці продовжувати. Зараз перший командний фол для колективу «Шевроле», відзначимо це. І нам, напевно, таки перша нагода буде хоча б пробити, перевірити на міцність голкіпера. Номінальних господарів зараз готується пробити гравець UMG. Арбітр відрахував 5 метрів і по сигналу буде проводити цей стандарт. Удар по воротах непогано зараз перевіряє на міцність 9-й номер Дмитро Коростов, але не менш надія грає голкіпер «Шевроле», якщо не помиляюся, Михайло Гевак, номер 1 у воротах номінальних господарів. І зараз дуже класно він відвів загрозу від власних володінь. І «Шевроле» черговий раз намагається будувати свою атаку. Серія рикошетів, можливо, контратака 3 в 2. Зараз UMG грамотно перехоплює цей м'яч. Передача на дальню стійку. Який же момент зараз, уже другий вбивчий момент підряд у команди UMG. Але Максим Стеценко переграти свого візаві не зміг. Ну ось так, от такі разючі контратаки, здавалося б, з нічого вийшли. Але дуже класно і дуже грамотно грають від оборони. Нарешті активізувалися гравці UMG. Зараз чергове перехоплення ледве не вдалося. Не вдалося створити, напевно, не те, що супермомент, а й взяття воріт. Знову чергове буде, «Шевроле» будує свою атаку, чергова загроза. Зараз могли щось створити, але після передачі Романа Зражевського замкнути дальню стійку не вдалося. Кутовий прострілює на місці зараз Дмитро Коростов, як завжди надійно грає він біля власних воріт, нічого не вигадуючи, просто розряджає обстановку, і знову черговий аут для номінальних господарів. Так ось, ми знову відволіклись від турнірної таблиці, скориставшися паузою. Якщо «Шевроле» замикає поки що на 9-й сходинці, замикаючи дивізіон «Сільвер», то ну, колектив UMG йде не так вище, ніж його опоненти, але 6-та сходинка і 3 лише перемоги та 9 поразок. І відповідно 9 набраних балів у команди UMG, у колективу у зеленій формі. І, ну, теж не відображає, напевно, ті надії та сподівання, яка плеяла колектив перед початком сезону. Катаранчук та компанія, напевно, хотілося б, ну, не як за медалі, а хоча б всередині турнірної таблиці бути так точно. Зараз аут. Аут. Ну, ось так у нас, друзі, вже 8 хвилина зустрічі проходить. Поки що нулі на табло. Нарешті UMG вирівняв, якщо чесно, гру. Відвів володіння від власних воріт, зараз навіть будуючи потихеньку атаки, вже дві нагоди створили. Нагадаю, «Шевроле» вже на перших хвилинах міг відзначатися. Вбивчий момент був у гравця колективу номінальних господарів, але забити не вдалося. Тому нулі, нулі поки що, звичайно, слід відзначити як одного, так і іншого голкіпера. Не скажу, що прям бездоганно діють, але свою роботу виконують майже на відмінно. Ну і тому, напевно, ці бублики на табло у нас нулі. Я думаю, що це питання часу. Або в одні, або в інші ворота хтось та відзначиться. І, звичайно, ще раз повторюсь, колективи, можливо, за медалі вже. Та неможливо, за медалі не зможуть поборотися. Але питання престижу стоїть ребром. І, звичайно, за свій колектив, за своє ім'я потрібно боротися. Аут для гравців UMG зараз не поспішає Дмитро Коростов, один з найактивніших поки що гравців у своїй команді. Зараз читає це задум захисник, удар по воротах і Абдулаєв на місці.
Сергій Федорченко непогано перехопив м'яч, віддав на свого партнера, удар по воротах, але Абдулаєв черговий раз рятує, контратака. Все ж таки 2 в 2, ні, повертається навіть захисники, встигають всі повернутися. Роман Зражевський ще встигає підстрахувати Сергія Федорченка, в якого м'яч і влучає. Поспішають зараз черговий раз гравці МЗІ. Сергій Мельниченко, один з лідерів свого колективу, грає на стовба, дуже грамотно, який же момент, ух, як класно вивів. Дмитро Коростов обігрався зі своїм партнером, не тільки в захисті грає 9-й номер, бездоганно, а ще й попереду, і зараз останніх сил встигає ще й помінятися, і дуже класно він зараз зіграв в стіночку зі своїм партнером, але забити м'яч в черговий раз не дав Михайло Гевак. Черговий удар по воротах зараз звалюється з ноги у Олександра Суходольського. Цей постріл від воріт ЮМЧ. Тепер черга створювати небезпечні нагоди. У нас екватор першої половини зустрічі, друзі, нагадаю, нулі. Нулі у нас на табло. Зараз Усенко з м'ячем. Непогано. 33-й номер віддає на свого партнера Зражевський. Роман не поспішає. Останній не можна обігрувати. Все правильно робить Роман. Віддає на свого партнера. Той переробиває по воротах. Кутовий. Рикошети кутовий для номінальних господарів, що «Шевроле» чомусь стали після непогано напруженого початку такої своєрідної навали. Зражевський зараз пробиває, але м'яч звалюється з ноги, буде відворіт. Ну а щодо лідерів в турнірній таблиці дивізіону «Сільвер», то саме вчора відбулися одні з стикових матчів. Дуже цікавий поєдинок був між Кукером та Капелоу. Якщо я не помиляюсь, Капелоу на останніх секундах таки вирвали перемогу 3-2. І в іншому, не менш цікавому паралельному поєдинку, Євротехнобут з зусиллями просто неймовірної гри Валентина Цвілих перемогли LPCRM, лідера турнірної таблиці. У нас просто неймовірна баталія чекає на останніх, в останніх турах, адже Євротехнобут максимально зблизився до лідерів, до КПЛОУ та LPCRM, і там просто буде неймовірна розв'язка. Я думаю, ще, якщо не помиляюсь, КПЛОУ в останньому турі буде зустрічатися з LPCRM. Ну, не знаю, чи буде вирішувати в цьому, саме в цьому матчі доля чемпіонства, але дуже прекрасно нас видають в сезоні Сільвері, особливо ці три колективи. Дуже прекрасний сезон і браво, що інтрига тримається до останніх турів, до останньої хвилини, до останньої секунди. Зараз Русін з Федорченко на другому поверсі. Все-таки Руслан випереджає свого опонента, але нічим добрим це не вмічалося, і аут для колективу «Шевроле». Роянов повертається на полі, зараз 9-й номер буде обігрувати. Ні, віддає класну передачу на свого партнера, простріл на дальню стійку від Марченка. Але саме Роянов не встигає. Микола на цей простріл, така непогана стінка вимальовувалася, але, на жаль, для колективу номінальних господарів нічим це не увінчалося. Ну, такі у нас, скажімо так, гойдалки по моментам. Зараз Катаранчук, момент непоганий. Як же класно зараз його вивели. Навіть підказують нам арбітри, вибачте, не представив їх Олег Омельченко та Станіслав Іванович Баклашко. У нас досвідчені арбітри сьогодні обслуговують цей поєдинок. І якщо не помиляюся, зараз Станіслав Іванович каже, що UMG перемогли. Так, Станіслав Іванович? UMG в першому колі перемогли 5-2 у «Шевроле», яких була лише одна заміна. І зараз невже буде помста, не знаю, як на це відповість «Шевроле», але за перший круг треба відповідати, за перше коло, звичайно. Кутовий. Коростов. Буде пробувати? Ні. Класний простріл намагався знайти Катаранчука, не вдалося. Зараз високий пресинг, який гол забив Руслан Катаранчук. Ну, такий незвичайний гол. І не знаю, асиста тут, напевно, немає, але ось так, зусилля Руслана Катаранчука, рахунок у нас відкрито, UMG забиває. Курйозний, звичайно, м'яч, і на 14-й хвилині зустрічі номінальні гості повели. Звичайно, зараз арбітри навіть нам підказують, що гол куметний, те і я й повторюю, що дуже курйозний м'яч. Жаль, у нас, на жаль, немає підбірки смішних моментів туру або чемпіонату, але цей гол би, напевно, увійшов туди. Ну, звичайно, не будемо, зараз тайм-аут, не будемо, звичайно, і
прибирати зусиль Руслана, а саме він пішов високий пресинг і заслужив цей перший м'яч у цій зустрічі. Тайм-аут. Поки що відпочинемо. Зараз у нас хвилинна перерва і після неї обов'язково повернемося. Друзі, повертаємося після хвилинної перерви. Нагадаю, на 14-й хвилині Руслан Катранчук такий холодний душ зробив для команди «Шевроле», відкрив рахунок, і у нас нарешті перший м'яч у цій зустрічі 1-0. Чекаємо тепер відповіді від номінальних господарів. Цілком рівна гра, друзі. І зараз, можливо, другий влітає. Ні, не забиває зараз Мельниченко. Все правильно начебто робив Сергій, але браво Михайло Гевак. Зараз черговий раз рятує він своїх партнерів від неминучого голу. Ну, другий м'яч, це б, напевно, вже був такий своєрідний нокдаун. Потрібно повертатися. Контратака для «Шевроле». Серія помилок. У нас гра пішла без центру. Всі 30 секунд. Не знаю, для кого це на користь. Чергова контратака тепер вже для UMG. І нівелюють загрозу захисники, повертаються у захист, і Іван Пальчин зараз вибиває м'яч на аут. Мельниченко п'ятою елегантно грає на свого партнера, Коростов. Шукає на свого ще одного партнера, пробуває 88-й номер. Олександр Суходольський перевіряв черговий раз на місцність голкіпера своїх опонентів, але Гевак на місці. Кутовий, Мельниченко. Сергій грає через партнера. Коростов. Коростов шукає ще один удар. Знову Коростов виводив 17-го номера. Максим Сусловець звільнився від опіки, але забити знову не вдалося. Не знаю, на чу користь був цей тайм-аут, але поки що UMG розстрілює в останні півтори хвилини своїх опонентів. Можливо, зараз контратака непогано. Але браво, браво, Олександр Суходольський встигає повернутися назад, відпрацювати і нівелювати загрозу. Все правильно, вимагають пенальті. У своїх партнерів Максим Цеценко обігрався зі своїм тескою, з Максимом Сусловцем, але на дальню стійку передача не пройшла, адже Віталій Тращенко допрацював цей момент і перевів м'яч на кутовий. Простріл на дальню стійку, Федорченко перший на м'ячі, потрібно повертатися, Роянов бере на себе, класний перекат, Федорченко, Сергій трішки назад, йому все-таки передача, під праву ногу зміщується, удар, рикошет, Катаранчук, у нас пішла заруба така, але заруба, звичайно, чоловіча, максимально багато боротьби і мінімально фолів. Дуже класно сьогодні, подобається, навіть не дивлячись на ранок неділі. Команди демонструють швидкості. Федорченко не йде один в один, грає на Роянова. Роянов, Черпачок на дальню стійку, Катаранчук, браво. Федорченко. Знову Сергій активізував свою команду. Зараз грає через Миколу Роянова. Простріл на дальню стійку, ні, все-таки на ближнього. Перевіряє Микола голкіпера команди UMG, але Олександр Абдулаєв на місці страхував він свої ворота, читав цей задум і відповідно м'яч потрапив від воріт. Стеценко не поспішає зараз розігрувати цей стандарт, шукає Михайло своїх партнерів.
Вибачаю, звичайно, Максим. Це Максим Стеценко. Сусловець. Знов Стеценко. Наступає, грає через захист. Все правильно. Катранчук. Знов на Стеценко. Сусловець. Коростов зараз небезпечна гра. І фол. Другий командний фол для колективу «Шевроле». І удар поворотом, але це, напевно, скоріш простріл був від Коростова. Ще одна спроба на місці. Михайло Гевак не поспішає, все правильно грає через свого партнера Зражевський. Роман бере на себе гру, Роман Зражевський. Можна обігрувати, спробувати. Удар лівою, ну другий раз все правильно робив Роман. Зміщувався під ліву ногу, але в черговий раз м'яч у Романа звалився з ноги, і потрібно тепер відпрацьовувати захист. Ух, який зараз черпачок за комір голкіперу. Перевірка, чи не спить Михайло Гевак, але саме Михайло вже продемонстрував, що все в нього в порядку із реакцією і, напевно, з ранковими іграми, адже поки що один з найактивніших гравців і найкорисніших, напевно, для гравців «Шевроле», для команди «Шевроле», звичайно. Неодноразово він виручав своїх партнерів, але Один гол все-таки, на жаль, пропустив. Непогано зараз розігрують, але Федорченко не встигає на цей простріл. Засильно віддавалася йому передача, але, напевно, за слабко там би і не пройшла вона. Непогано Андрій Усенко задумав у стилі Ін'єсти розрізаючу передачу вертикальну, але цей задум не пройшов. Ай-яй-яй, Зальна Смельниченко ледь не зробив Абдулаєва знову асистентом у гольові можливості, але черговий раз Михайло Гувак на місці. Кутовий. З друзі, остання хвилина зустрічі йде. 31, вибачаю, звичайно, першого тайму зустрічі. І 30 секунд залишається. 24. Навіть черговий кутовий. Абдулаєв. Не вигадують нічого гравці UMG, просто грає через свого голкіпера, який зараз може намудрити. Федорченко, 15 секунд, можливо, контратака, 3 в 2. Передача на Сергія Федорченка, ай-яй-яй, встигає все-таки. Браво, Олександр Суходольський, встигає він відпрацювати. Аут за 10 секунд, можливість для «Шевроле» хоча б відігратися під завісу першої половини зустрічі. Зражевський, передача на дальню стійку, все класно, але поворот там не влучає зараз партнер. Від воріт 6 секунд. До перерви Абдулаєв, звичайно, поспішати нікуди не буде. Абдулаєв буде завантажувати вперед, це однозначно, передача засильна. 3 секунди і у нас, друзі, перерва. Відпочиваємо 1-0. Час! Перший тайм. «Шевроле» поки що програє UMG завдяки єдиному голу Руслана Контарчука на 14-й хвилині зустрічі, а ми поки що відпочиваємо. Татарі, Гівак, фамілія вратаря? Да, все, тому що у вас тут два п'єри вже, хто бігає новий. Все. Марченко в полі, ви вратарі. Да. Даже ніхто, ви ж два перших, і щоб я не перепутав, бо я все-таки пальцем в небо не угадав, що ви. А то ви часто виступаєте в дійстві. А фамілія у вас не є, тепер ви.
Иваныч, не сидите, Иваныч. Олег разводить. Друзі, другий тайм нашого поєдинку між Chevrolet та UMG. Поки що мінімальна перевага на користь номінальних господарів у темно-зеленій формі завдяки єдиному поки що голу Руслана Катранчука. Доволі таки курйозному, але все ж таки, як то кажуть у нас в футбольному сленгу, гол не пахне, і рахунок у нас відкрито було на 14-й хвилині. Першого тайму UMG попереду, скажімо так, своєрідна битва аутсайдерів у дивізіоні Silver, і поки що саме UMG їх бере зараз непогано тим часом Олександр Суходольський. Ні, все-таки це був Мельниченко. Сергій Мельниченко класно звільнився від опіки, пробивав з розвороту, непогано, але ворота не влучив. Зараз Зражевський наражається на невеличкий блок, але м'яч то Роман відпустив, і арбітри все-таки, напевно, все-таки правильно фіксують, що не призначають порушення правил. Другий тайм у нас доволі така джентльменська гра. В першому таймі лише два командних фоли на обидва колективи, і то це було зі сторони Chevrolet. Яка ж передача від Зражевського, просто зразкова, але Федорченко, напевно, не повірив, не вдалося Роману. Точніше, Роману то вдалося віддати передачу, от Сергію прийняти цей задум не вдалося. Дражевський. Через свого партнера Усенко. Грає ширше. Загребельний. Знову на Усенко. Федорченко. Зміщується в центр. Грає на Усенко. Усенко під право. Можна пробити. Пробиває Абдулаєв на місці. Кутовий. Активізувалося Chevrolet на початку другої половини зустрічі. У нас своєрідне дежавю. В першому таймі саме така ситуація і виглядала. Станом десь хвилини до 4-5. Повністю Chevrolet переважав свого опонента. Створив доволі таки 2-3 непогані моменти. Але забити не вдалося. Абдулаєв зараз читає цей задум. Грає через свого партнера. Сусловець. Не проходить на Мельниченка передача. Усенко проти Сусловця. Боротьба. Федорченко перший. Сергій зміщується під ліву. Можливо, буде пробивати. Віддає передачу все-таки. Їх зараз дуже грамотно грає Суходольський в захисті. Олександр сьогодні непоганий зустріч проводить. Встигає і атакувати. І неодноразово страхував своїх партнерів на останньому рубежі біля власних воріт. Так ось, якщо перші хвилини 4-5, так Chevrolet непогано домінував, то потім потихеньку UMG відвели загрозу від власних воріт, а й потім ще й забили і не могли закріпити успіх другим м'ячем. Зараз 1-1! Як же класно 17-й номер все зробив. Станіслав Загребельний обіграв свого опонента, але ворота ударом з носка не влучив. Серія рикошетів. Усенко браво страхує. Страхує класний задум Максима Стеценко, обігрувався він стінку з Дмитром Коростовим, але саме захисник Chevrolet цей задум прочитав. Катранчук у нас з'являється на полі, Зражевський передачу цю від Сусловця читає, аут. Катранчук на Сусловця, Зражевський проти нього. Не вигадаю, що Сусловець грає Абдулаєва, і Абдулаєв у нас вирішив зіграти на друге поле. Зараз, ну, звичайно, це все жарти. Олександр просто нічого не вигадуючи розрядив обстановку. І буде аут. Аут буде для колективу. Время стоїть, Серег. Время стоїть, спокійно. Розумію, зараз Сергія Федорченко не хоче, звичайно, восьмий номер програвати цей поєдинок. Нервує, просить м'яч, адже у команди нарешті з'явилися моменти, доволі непоганий контроль у другому таймі, і ніхто збивати темп не хоче, все правильно робить Сергій. І Chevrolet зараз має непогані моменти, аби зрівняти рахунок, демонструють контроль поки що. Звичайно, з м'ячем набагато легше діяти, аніж без нього. Федорченко. Зражевський буде пробувати на дальню, ай-яй-яй, як же класно знову розіграли. Роман Зражевський простріляв на Сергія Федорченка, але останньому просто не вистачило кмітливості, скажімо так, підставити правильну ногу і зрізати
круглого ворота за ось UMG. Відверто зараз просто віддає м'яч своєму опоненту. Знову не можуть прокинутися у таймі другому. Зражевський. Знову на партера Зражевський. Отримає від Роянова передачу. Трішки забарився з м'ячем, але от такий Роман заробив. Роянов. Микола зараз просить 5 метрів. Напевно, буде прострілювати дев'ятка колективу «Шевролет». Так це і робить. Роман простріл, але засильно. М'яч полетів і, відповідно, удар від воріт. Абдулаєв. Шукає на стовба. Все правильно. Він зараз знаходить свого партнера. Не вдалося Максиму Стеценко зачепитися. Рояно проти Суходольського. Все-таки Суходольський останній виграє цей м'яч. Катранчук проти Федора. Руслан прострілює. М'яч все-таки трішки звалюється з ноги. Зражевський. Чергова контратака. Федорченко. Сріз знову зміщується в центр. Передача через Роянова. Роянов фірмовий перекат. Микола Роянов. Потрібно вже зберігати цей м'яч, звичайно, аби не його втратити. Грає на стовба Федорченко. Знов на Роянова. Не проходить цей задом. Потрібно повертатися назад. Один в один. Зараз діє Стеценко. Технічний гравець. Класно зміщується. Він віддає цукерочку на Суходольського. Але браво, Гевак. Браво, Гевак. Зараз Михайлов в другому таймі чи не вперше вступив у гру. І нівелював загрозу. Абдулаєв не менш надійно. І аут для колективу «Шевроле». А тим часом у нас за такими стрімкими подіями вже 6 хвилин пройшло у таймі другому. Нагадаю, рахунок до сих пір у нас мінімальний. UMG попереду 1-0 завдяки єдиному м'ячу від Руслана Катранчука. Марченко. Рана Федорченка. Сергій в центрі. Знову повертає на першого номера. Владислав Марченко. Шукає Роянова. Що буде робити Микола? Знову на Марченка. Марченко на Федорченка. Потрібно вже завершити цю атаку ударом. Вже третім темпом пішла ця загроза. Домінують поки що «Шевроле» в тайму другому, але не вдається створювати так багато моментів, як би хотілося. Блокує цей постріл Руслан Катаранчук. Тращенко грає на Федорченко. Федорченко знову на Віталія. Десятий номер не поспішає. Грає на Миколу Роянова. Роянов шукає Федорченко. Класно Сергій відкривається. Треба ж під нього йти. Тращенко перевіряє, але вище воріт. Пішов на заміну Сергій. Федорченко. У нас м'яч далеко полетів від воріт. І це, напевно, пауза на користь гравців UMG. Потрібно їм перевести подих. Потрібно відвести загрозу від власних воріт, і, напевно, цим вони зараз сповна і скористаються. Абдулаєв буде водити цей м'яч, буде удар від воріт. Абдулаєв грає вперед, знову на стовба, скидка від Максима Стеценка, але передача на Руслана Катаранчука не точна. Гевак. Михайло грає через партнера, Марченко. Марченко останній, не можна обігрувати, все правильно, грає на Роянова. Роянов повертає на Марченка, серія рикошетів. Пальчин зберігає м'яч, Іван для свого колективу, на Роянова. Роянов, все правильно, на Марченка, вибачте, на Тращенка, треба пробивати, вже 1-1! Зрівнюється такий рахунок гравці «Шевроле» після передачі Роянова, все-таки Владислав Марченко відзначається. У нас рахунок нічийний, друзі, 1-1. 1-1. Ой, не знаю, Іван, ще один. Не наш, Іван. Один-один, друзі, ну цілком справедливе відновлення паритету. Зараз Роянов класно прострілював на дальню стійку, але Абдулаєв побачив, що нікого немає, і просто провів поглядом. Відворіт. Зараз ось нарешті емоції у нас скипіли. Абдулаєв не згоден. Федорченка бурлять емоції. Все правильно. Кипить «Шевроле». Хоче забити другий м'яч відразу. Але знаємо, що все відразу такого не буває. Друзі, потрібно хоч якийсь зусиль та доклати. Звичайно, докласти. І зараз «Шевроле» буде на крилах успіху йти вперед. Роянов 2 в 1. Зараз можна віддавати передачу. Суходольський начебто читає. 2-1! Невже гол близнець зараз залітає? Вибачаюсь, гол близнюк, звичайно, 2-0. Ой, 2-1 миттєво просто
За хвилину у нас перевертається до гори дригом, і «Шевроле» вже попереду. Ось такий холодний душ для колективу UMG. Два асисти від Миколи Роянова та дубль від Владислава Марченка. І у нас все міняється. Командний фол. Штрафний удар від порушника гравця UMG. Не поспішає тепер Роянов. Ні, грає через Марченко, який вже дует у них в другому таймі. Тепер уже Марченко грає на Роянова. Класний перекат. Ще один удар. І знав та ж позиція. Якби зараз Марченко ще й третій забив звідти. Ну це вже було якась реальна ліга сміху. Отже, третій раз не можна з однієї тієї ж позиції давати пробивати. Дуже вальяжно грає UMG у другому таймі біля власних володін. По фолу, Іванов. По одному фолу отримують команди. Пішли у нас емоції. Екватор другого періоду. 2-1 вже «Шевроле» поки що вольовою звитягою переважає. Вирують пристрасті. 2-1. Ну, «Шевроле» поки що в другому таймі цілком і повністю переважає своїх опонентів. І тим результат на табло зараз. І Гевах ще й встигає грати надійно. Михайло 4 секунди. Правильно, все, нічого не вигадує, що грає на Марченка, але засильно. Абдулаєв шукає Коростов свого партнера, але Сергій Мельниченко поки що в ролі стовба своєрідного, як він грає весь сезон, поки що мало таких корисних дій. Так, нагадаю, на початку другого тайму класно він елегантно розвернувся, але не влучив ворота. Все правильно начебто робив, але, звичайно, зараз поштовх, звичайно, штрафний удар. Друге порушення для UMG зараз не провів. Попереду був Сергій Мельниченко. Класно все зробив його теска, але в той же час і візаві Сергій Федорченко. Але ж саме він зараз підставився. Що буде фол? І зараз буде спірний м'яч, арбітри не фіксують це порушення. Станіслав Бакалашко навіть встигає аргументувати дії, чому саме він не свиснув, і м'яч повертається до гравців UMG. Абдулаєв, потрібно обережніше грати Олександру, все правильно, ще й проходить цей задум, 2-1, можливо вихід, класно обіграє, 1-1, передача, Катаранчук на підхопленні, потрібно пробивати, захисники блокують. Як же зараз Максим Стеценко класно, елегантно звільнився від опіки, вийшов один на один, але Гевак своїх партнерів рятував. Ну, Катаранчуку не вдалося добити. Трішки менше, друзі, ніж 8 хвилин до закінчення зустрічі. «Шевроле» поки що зусиллями дублю Владислава Марченка має мінімальний паритет. 2-1 попереду колектив номінальних господарів. Ну, зовсім нічого не клається у гравців UMG у таймі другому. Ось, напевно, один з найнебезпечніших моментів був тільки що у Максима Стеценка. Класно він вийшов 1-1, але переграти голкіпера йому не вдалося. Федорченко! Ай-яй-яй, Сергій елегантно перекидував Абдулаєва, але в ворота. Номер 8, на жаль, для колективу «Шевроле» та його вболівальників не влучив. Чергова відповідь від UMG. Удар блокують захисники. Браво. Якщо не помиляюсь, Іван Пальшин. Ні, не Іван Пальшин блокував цей задум. Час стоїть. Невеличка у нас затримка в зв'язку, що м'яч вилетів за межі поля. Аут для колективу UMG. Коростов зараз буде вводити цей стандарт. 4 секунди у Дмитра. Передача на стовба. Ну, такий задум. Сьогодні мало що проходить у цьому задумі. У цьому компоненті не фіксують арбітрині. Все-таки порушення
від гравців UMG. І це третій командний фол і жовта картка для Максима Сусловця. Все правильно, виходив один в один, якби на цей зрив атаки. І цілком справедливий гірчичник. Номер 17, так? Удар поворотом від гравця Шевроле, м'яч звалюється. Звалюється з ноги. UMG зараз намагається будувати свою відповідь. Ну так і не прийшли в себе, якщо чесно, гравці номінальних гостей. Колектив Мельниченка та компанії. Ось, можливо, зараз вихід 3 в 2. Котранчук, класна передача. Ось який бичий момент. Удар по воротах. Захисник блокує. Ну що? Не забивають. Ну який же 100% момент. Просто нереальна пожежа біля воріт Шевролі. Але м'яч якимось дивом не влітає. Непорозуміння, напевно, і гравців UMG. І Стеценко, і Сусловець були на вбивчих позиціях, але забити не вдалося. Вже і Михайло Гивак, голкіпер Шевролі, був не при справах, але м'яч якимось дивом в ворота не залетів. Ось і нагода. Рівно 5 хвилин, друзі, до закінчення нашого поєдинку. Нагадаю, 2-1. Шевролі поки що вольовою звитягою попереду. Ну і браво. Браво за другий тайм колективу номінальних господарів. Гевак та компанія демонструють неабияку волю до перемоги, і поки що це їм повністю та цілком винагороджується. Абдулаєв. Цікаво, чи підуть UMG з п'ятим польовим на останню хвилину зустрічі, на останню навалу. Поки що, ну, і без п'ятого непогані моменти почались під завісу зустрічі виникати, але голу то немає. Найголовніше, що немає взяття воріт. Суходольський шукає свого партнера. Удар по воротах. Буде кутовий чи ні? Максим Стеценко класно, черговий раз класно звільнився від опіки. Непоганий сьогодні матч проводить номер 66 у колективу номінальних гостей. В черговий раз, ну, звичайно, йому заважали пробити правильно і не менш разюче, найголовніше, поворотом. Іван, зараз Станіслав Іванович Баклашко встигає навіть ще й підганяти арбітр, звичайно, встигає підганяти голкіпера. І у нас менше 4 хвилин до закінчення звітної зустрічі. UMG не полишає надій. Буде відкладений фол для колективу «Шевроле». Це другий фол. Фіксують арбітри, фіксують хронометристи. Все розібралися. І другий фол. Іванович поставив себе. Суходольський, Федорченко, браво, страхує свого партнера. Абдулаєв. 3 хвилини 20 секунд до сирени. Суходольський на Коростова. Коростов один в один, не вдалося, вже немає сил, напевно. Зараз блок, чистий блок від Суходольського. І по 3 командні фоли. Ой. Я поставил сразу тогда, ребят. А, да, да. 4-2, да. Все правильно, ребят, 4-2, извините, не туда поставил. Друзі, трішки менше ніж 3 хвилини до закінчення зустрічі. Звичайно, зараз Роянов нікуди не поспішає, грає своїм фірмовим перекатом. Микола вже забарився, якщо чесно, і порушення правил на рівному місці. На рівному місці третій фол заробляє Микола Роянов. Звичайно, забарився він, відверто кажучи, з м'ячем. Ну, UMG вже, напевно, сил не вистачає на останню навалу. Потрібно відіграватися, потрібно атакувати. Поставив третій фол туди, все. Да, да, да. Куди фол? П'ятий командний фол. П'ятий командний фол зараз на рівному місці привезли гравці «Шевроле» собі проблеми. П'ятий командний фол для колективу номінальних господарів. Звичайно, і за півтори хвилини до закінчення зустрічі максимально обережно діяти потрібно біля власних володінь. Ну і зараз штрафний, не менш небезпечний. Сергій Мельниченко сам залишається біля
цього стандарту. Пробиває Мельниченко, влучаю захисника в ближню стійку, буде кутовий. Ну, обійшлося. Обійшлося для «Шевролей», буде черговий стандарт для номінальних гостей. UMG своєрідну навалу таки створює. 5 фолів, нагадаю, колективу «Шевролей». Не можна фолити, 5 фолів. Передача, зараз удар, браво, зараз Михайло Гевак, черговий раз, звільнився Стеценко від опіки, все класно він робив, але браво, Михайло Гевак, і у нас остання хвилина, друзі, чистого часу пішла, і дуже цікаво, у нас хвилина чекає, зараз передача на Марченко, він чіпляється, Свидорченко 2 в 1, не проходить цей задум, 2-2, потрібно повертатися, 50 секунд, контратака і неточна передача від Дмитра Коростова, непорозуміння з Олександром Суходольським. І у нас 47 секунд, друзі. 47 секунд до фінальної сирени. Роянов не поспішає, грає вперед на Зражевського. Ну, тим 2 секунди він виграв, але передача на Романа не дійшла. Класна передача. Мельниченко, ну що, потрібно пробивати. Ні, пішли з п'ятим. Пішли з п'ятим зараз Абдулаєв, пішли з п'ятим атакувати. Роянов, пусті ворота, ну що, буде гол. Роянов, класний перекат. Пусті ворота, Зражевський, ну чому? Чому Роман це зробив, не зрозуміло. Роман Зражевський, що ж Роман зараз вигадав, іронічно посміхається. Віддай передачу і 3-1, і на цьому, напевно, гра була б остаточно закінчена. Зараз потрібно тепер працювати позаду, відпрацьовувати Суходольський. Мало часу і 14 секунд, друзі. 14 секунд, друзі, до закінчення зустрічі. 2-1. І Роянов зараз та компанія, звичайно, нікуди не буде поспішати. Просто вперед, Федорченко нічого не вигадуючи. 10 секунд, друзі, 10 секунд. Остання атака, остання можливість забити для колективу UMG. Абдулаєв відкривається. 9 секунд, потрібно поспішати. Коростов, 6 секунд, 5. Все правильно, Федорченко, 3 секунди, друзі. Простріл на дальню, рикошет і час, Вичров. 2-1, перемога «Шевроле», друзі. Реджо, да, Реджо є. А потім ще ж Атлетико, де твоя мама висить.